Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. І зараз говоримо про таке. Блекаут на дорозі та негода. Як водіям убезпечитися у нічний час? Сьогодні в наших гостях викладач автошколи «Мустанг» Олександр Якімов. Олександр, вітаю вас. Вітаю. Доброго дня. Тож, розкажіть, будь ласка, як, власне, впливає відсутність світла, да, освітлення на вулицях, на, взагалі, дорожній рух? Дуже погано впливає, адже видимість на дорозі дуже погана. Дуже незручно їздити, коли темрява, наступає сумерки, темрява. Адже коли перших їде, ходять понад дорогою, їх дуже-дуже погано видно. Також, коли щось може лежати на дорозі. От. Це не видає ніяких відблисків. Тобто водій може це не побачити і десь зацепити цю річ, яка буде знаходитись на дорозі. Тобто тут ще те, що машина зустрічна їде, осліплює, так? Так, назва цієї проблеми – це світова завіса. Світова завіса? Так, світова завіса, адже засліплює водія, тобто водій нічого не бачить, тобто на відстані 20 метрів. Тобто в нього бачимість. Либо він орієнтується по обочині чи по розмітці на дорозі. Що в такому випадку робити? Чи їхати повільно? Чи, так, можливо, краще світло поставити в автівку? Ні, краще їхати на безпечній швидкості, тому як в пределах города ограничена скорость 50 км за годину. 50 км за годину. Так. Це... Але коли видимість погана, то есть краще їхати трошки менше зі швидкістю, з меншою швидкістю. На вашу думку, така швидкість, да, 50, це для досвідчених водіїв, от для тих, хто тільки навчається, хто тільки сів за кермо, отримав права? Для тих, хто навчається тільки, краще таку, краще втемрюватись, менше їздити. Угу. Тому що десь ще не опиту не набралося, треба дуже-дуже гарно їздити, тому як коли їде зустрічна автівка, ми бачимо тут тільки дві фари. Тобто ми не бачимо самої автівки. Ми бачимо її сіли. Ми можемо оцінити її габарити. Так, так. По габаритам ми не розуміємо, де вона знаходиться. Тобто, от. Угу. Якщо додати, що, наприклад, у нас от так Дніпро, зовнішнє освітлення, вуличне освітлення вимикається, плюс світлова завіса через зустрічну автівку, яка їде. Якщо до цього всього ще додати, наприклад, негоду, коли в нас асфальт, власне, як скло. Відблікує, так, так, так. Дуже-дуже-дуже погано. Так, як ближнє світло світить на відстані від автівки на 25-20 метрів. І також іде із кажіння світла і зустрічному водію, тобто засліплює дуже-дуже сильно очі. А також хотів з вами обговорити ще такий момент. Пішоходи. Так. Зараз їх погано видно. І багато хто з них ігнорує взагалі таку рекомендацію, як наявність флікерів, наявність світлоповертальних елементів. Якщо людина без таких елементів, як машина, на якій відстані може побачити цю людину? Це має бути миттєва реакція водія, але також пішохіди при переході дороги
зобов'язані переконатися в тому, що безпечно. Так, так. Тобто, коли машина їде близько, краще почекати, потім переходити дорогу. Добре, а якщо це зебри на проспектах, на основних магістралях, там, де немає світлофору, де фактично нас зебра і пішохід має, там постійно потік, а він йому треба перейти. Водій повинен передбачати, що там може бути пішохід. Угу. Ну, але так само пішохід повинен переконуватись у переході, тобто своєї дороги. От. Коли пішохід вже на пішохідному переході і їде автівка повищена трошки швидкістю, водій не побачить пішохіда так миттєво. От. Коли буде їхати зустрічна автівка, також засліплює водія. І видимість буде дуже-дуже погана. Я, наприклад, нещодавно їхала і бачила, що людина, яка переходила зебру, вона взяла телефон, увімкнула фонарик, тобто на ній не було ніякого флікера, вона просто з цим фонариком показала, що вона йде, і це насправді врятувало ситуацію, так, і було так. Видно заздалегідь. Чи це вихід? Це вихід, якщо немає флікерів, це вихід. Чи можна якісь приблизкові фонарики, телефон, якщо немає в телефоні фонарика, то краще увімкнути екран, щоб пішохіда було добре видно. То просто засвітити щось, так. Що вас буде ідентифікувати. Добре. Також ми бачимо, що, наприклад, у Дніпрі останнім часом часто не працюють світлофори. Звісно, розуміємо, що це пов'язано з енергетичною, так, нашою кризою наразі через режим економії електроенергії. Наскільки аварійним може бути непрацюючий світлофор і хто його має регулювати, якщо він не працює? Його регулюють знаки, по-перше. Коли немає знаків, також дорожня розмітка. Коли немає дорожньої розмітки, ми орієнтуємося на перехрестях по правилу правої руки. Тобто по поміхі, поміхі справа. Тобто тільки так ми можемо переїжджати перехрестя. Я бачила, що навіть на деяких перехрестях є іноді регулювальники. Регулювальники, це так. Патрульна поліція, я вірно розумію? Так, так, так. Це поліція повинна встановлювати на перехрестях регулювальника, і якщо в них буде достатньо штату, щоб можна було поставити регулювальника. А скажіть, будь ласка, Олександре, якщо на перехресті у нас не працює світлофор, і там, власне, є зебра, тобто для пішоходів, тоді пріоритет у пішоходів перейти дорогу, всі автівки мають зупинятися, вірно? Вірно, так. Тобто у пішоходів, по-перше, є преимущество. Тобто, коли пішохід став на зебру, водій повинен зупинитись. Також хотіла вас запитати детальніше про негоду. Ми всі розуміємо, що буде доволі непросто, плюс відсутність освітлення, але водії часто скаржаться на великі калюжі. А наскільки велика калюжа може бути небезпечна для руху автомобіля, і що з ним може статися, якщо вона виявиться доволі глибокою? По-перше, якщо влітати на скорості в калюжу, можна машина стає неуправляємою. Тобто називається акваплануванням. Машина починає не слухається, вона веде себе як кораблик.
Тобто вона фактично заноси автівку. Так, вона входить в занос і її дуже-дуже, тобто важко її втримати на дорозі. Також то можуть бути люки, ями відкриті в калюжах. Тому калюжі треба переїжджати лише тільки на маленькій швидкості, чи зовсім їх об'їжджати. Зрозуміло. Наскільки зараз важливою є зимова гума? Дуже важливою. Дуже важливо. Вже сподіваємося, що вже всі перевзулися. Вже ж так. Крайній термін, вірно? Так, так, так. При температурі плюс 5 градусів вже потрібно переходити на зимню резину. Якщо хтось не переобувся, то літня резина становиться погано держить дорогу, тому як вона замерзає, становиться пластикова, дуб'є при холодному воздусі. Ось. Зимня резина, тобто вона більш м'якіша, і при мінусових температурах вона не замерзає, не дуб'є. Окрім зимової гуми, скажіть, будь ласка, наскільки важливий технічний огляд автомобіля? Бо, наприклад, мені здається, що коли в нас ожеледиця і гальма, які можуть не спрацювати, наслідки можуть бути фатальними і для водія, і для пішоходів, і для інших кермувальників. Так, але водій перед тим, як садитися за кермо, він повинен одразу розуміти, що його автівка технічно ісправна. Але коли це відбувається в дорозі, водій повинен розуміти, як йому зупинити автівку. Коли не працюють тормоза, відказують тормоза, ми тормозимо в першу чергу ручником. Коли ручник також не працює, ми тормозимо передачами. Тобто понижаємо передачі і потроху зупиняємо автівку. Є автомат, є механіка. Якщо говорити про негоду, ожеледицю, про складні умови, то безпечніше керувати механікою чи автоматом, на вашу думку? Я думаю, однаково. Коли несправність в автівці, то є різні датчики, різні лампочки, які загораються при несправності автомобіля. Зазвичай це називається, здається, чек. Так? Чек – ні. Чек – це відповідає за топливну систему. Але також чек, в деяких вже в сучасних автомобілях також відповідають у деяких неісправностях в автомобілі. Ось. А так, коли тормоза неісправні, в основному засвітиться також, і чек може засвітитись. І також водій повинен відчути по нажатті педалі тормозу, що педалі тормозу провалюються до самого пола. Тобто це вже перший признак, що тормоза не працюють нормально. Я так розумію, що будь-який дивний звук двигуна, це все може свідчити про якісь технічні, так мовити, неполадки. І наостанок, пане Олександре, давайте глядачам вкотре ще раз нагадаємо про ремені безпеки. Ремені безпеки, так, це водій повинен обов'язково одягати ремень безпеки, так як крім нього, ніхто не подбає про його безпеку. Тобто ремень безпеки дуже часто врятовує життя. Тобто при яких-то
яких ДТПшках, навіть невеличких, крім, навіть коли просто врізатись трошки при паркуванні в бордюр, от, щоб не достати груддю до руля. Ось. Тобто обов'язково потрібно привести і пасажирам, і водію. Тобто ремінь безпеки одягати потрібно. І ще наостанок таке питання. А як ви оцінюєте наразі, так мовити, етикет водіїв у Дніпрі, толерантність і так частоту порушення правил? Ну, порушують правила завжди ті, хто дуже-дуже кудись запізнюються, але так в Дніпрі їздять всі по правилам, всі соблюдають правила. В навчальні автомобілі мені подобається дуже те, що з розумінням відносяться к навчальним автівкам, пропускають, де курсанту тяжело проїхати перехрестя. Тобто водії відносяться з розумінням. Це справді важливо. Так. Вони розуміють те, що в учню тяжко переїхати перші рази, за рулем перехрестя. От. Ну і надалі. Ну, це насправді дуже радує. Я дуже дякую вам за спілкування, за цінну інформацію, яка може зберегти вам життя. Я нагадую, що наш гость сьогодні був Олександр Якімов, викладач автошколи «Мустанг». Говорили про блекаут на дорозі та негоду, про те, як водіям убезпечитися в нічний час. В основному кермувальники всі ці правила знають, але питання, чи дотримуються цих правил безпеки, це вже, власне, справа кожного. Але нам треба берегтися, бо нам ще перемагати ворога. Я нагадую, що з вами була Анна Горбанчук, і хочу вам нагадати, що відкритий до вас відкритий. На екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Дзвоніть нам, пишіть, пропонуйте теми, героїв, експертів. Ми обов'язково все побачимо, з вами зв'яжемося та оцінимо ваш зворотній зв'язок. Це з вами була Анна Горбанчук. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».